Згортання фінансової децентралізації. Інакше нововведення у сфері теплопостачання назвати важко. Тепер профільні підприємства на місцевому рівні, зокрема одноіменне Одеське КП, будуть вносити передоплату Нафтогазу розміром від 30 до 70% вартості, а одесити платитимуть постфактум. Тобто на плечі КП теплопостачання міста Одеси, яке вперше за багато років потроху почало виходити з кризи, лягають величезні борги споживачів. Відповідно, міський бюджет має надати дотацію підприємству у сотні мільйонів гривень. Водночас реальної альтернативи угоді з НАК «Нафтогаз» на сьогодні немає. С каждым годом и в этом году тариф повышается, и тариф, который нам сегодня определили, будет порядка 7,5 гривен за 1 кубический метр против 6,90, который был в прошлом году. Это для нас очень серьезная ситуация, тяжелое бремя, и мы вынуждены будем идти на подписание этого договора, потому что другие условия, которые нам предоставляют, допустим, другие коммерческие компании, которые выходят нам с предложением, они предлагают стоимость за кубический метр около 12 гривен и выше. Нет гарантии того, что они предоставят нам тот объем газа, который необходим нам в течение сезона. Таким чином, «Нафтогаз» дуже вдало користується своїм абсолютно монопольним становищем на ринку природного газу. Антимонопольний комітет України просто не встигне розглянути звернення органів місцевого самоврядування до початку опалювального сезону. Тож муніципальна влада по всій Україні фактично стає заручниками НАК «Нафтогазу» з двома варіантами розвитку подальших подій – підписати кабальну угоду або поставити під загрозу початок опалювального сезону. Низка міських рад оголосила про скликання позачергових сесій, а Київ навіть позивався до суду проти «Нафтогазу». Що стосується Одеси, то керівництво міста поки що ніяким чином не реагує на складну ситуацію.